Україна, згідно вимог угоди про асоціацію з ЄС, зобов'язалася реформувати водний сектор та здійснювати управління ним за басейновим принципом, як того вимагає водна рамкова директива Європейського Союзу. Важливо, що басейновий принцип управління гарантує безпосередній зв'язок між платою за водокористування і фінансуванням пріоритетних водоохоронних заходів в межах басейну. Тож у 2018 році активно почали створюватися басейнові ради при Державному агентстві водних ресурсів. Науковці ж пояснюють, басейнова рада – це… Консультаційно дорадчий орган, який повинен розглядати розроблені рекомендації, інженерно-технічні рішення, визначати першочерговість проведення заходів, залучати всі зацікавлені сторони. Басейнові ради мають стати реальним і діючим інструментом в контексті підготовки плану управління басейном, розподілу водних ресурсів, досягненням доброго екологічного стану води і збереження природно-заповідної спадщини. Та серед всіх функцій науковці виділяють основні. Основні функції це ради – це узгоджувати інтереси всіх зацікавлених сторін. Тобто органів державної влади, органів місцевого самоврядування, науковців, водокористувачів. Також дуже важливо те, що саме функція покладена на ради басейну річки Устя, як і інших рад, це створення певних планів, щорічних планів управління річкових систем і програми заходів. Донедавна управління водними ресурсами в Україні здійснювалося за адміністративно-територіальним поділом, де провідну роль відігравали обласні управління водних ресурсів, підпорядковані Держводагентству. Новою системою передбачено запровадження гідрографічного і водогосподарського районування території України. У громадській організації «Екоклуб» кажуть, щоб поліпшити стан річки, важливо, щоб в басейнову раду увійшли саме ті суб'єкти, які господарюють на водоймі. Для того, щоб управляти і поліпшувати стан річки, мають бути долучені всі або основні, принаймні, або найбільші господарюючі суб'єкти, які знаходяться на території цього водозборного басейну. І це, власне, така філософія цієї басейнової ради, яка розвинута була в Європейському Союзі і зараз прийшла до нас. Членами басейнової ради, кажуть науковці, можуть стати усі, кому не байдужа доля річки. Всі зацікавлені особи, представники Держводагентства, науковці, громадськість міста, представники ОТГ, міських і селищних рад, які знаходяться в басейні річки. Потрібно розуміти, що басейнова рада – це радше дорадче об'єднання, аніж орган, який зобов'яже дотримуватися тих принципів водокористування, які вона пропише у своїх настановах. Потрібно розуміти, що рішення цієї басейнової ради, вони не є зобов'язуючі, не можна, це не є якийсь орган влади. Це таке добровільне об'єднання, але сподіваюся, що це буде працювати. Нині басейнових рад є 13, і всі вони функціонують при великих річках України. А от в Рівненській області створили в грудні минулого року першу басейнову раду малої річки Усті. Мета створення – це є можливо, як функції менеджменту, організація, планування та контроль здійснення всіх компенсаційних заходів, направлених на відновлення басейну річки Устя і в контексті, мабуть, можна розглядати його сталого розвитку. За повідомленням громадської організації «Асоціація рибалок України», за роки незалежності у нас зникло більше 10 тисяч малих річок. Варто пам'ятати, що створення саме басейнових рад малих річок дозволить створити передумови їх відновлення та охорони. А це, у свою чергу, дозволить покращити водне господарство України в цілому. Ярослава Княжинська, Ярослав Бондарчук, випуск новин.